У порту Південна і досі залишається близько 6 тисяч тонн аміачної селітри. А це вдвічі більше, ніж вибухнула в Бейруті. У липні на причалі під Одесою одночасно зберігалося 12 тисяч тонн нітрату амонію. Вибухонебезпечна речовина лежить просто під відкритим небом на причалі. Чи є в цьому порушення та чи може на Одещині повторитися ліванська трагедія? Дивіться в сюжеті моїх колег. Штабелями по 3 метри та під палючим сонцем. В порт Південний аміачна селітра приходить з Болгарії та Туреччини, кажуть в адміністрації. А далі йде українським землеробам. Вони використовують хімікат в якості добрива. Це звичайна господарська производственна діяльність. Тобто такі грузи лежать як на цьому ж причалі, так і на інших причалах, де груз вигружається, храниться некоторе час і загружається. В адміністрації порту Південний запевняють, дотримуються усіх норм безпеки. Аміачна селітра запакована в спеціальні мішки, зберігається на дерев'яних палетах, а температура нагрівання на сонці до критичної не доходить, говорить Максим Широков. Стівідор би або там грузоводілець не хранив би там при определенних температурах, розуміє, що вона може потеряти якісь свої свойства, як товар. Тому що я кажу, що в сертифікаті там, мною прочитаному було написано, що дане вещество спитувалося при температурі свише 50 градусів. За державними стандартами паковану аміачну селітру насправді можна тимчасово зберігати просто небо протягом місяця. Щоправда, висота штабелів мусить не перевищувати 2 метри, говорить фахівець в сфері хімічної промисловості Олександр Чаганенко. В Південному цей показник перевищений в 1,5 рази – 3 метри. Слой селітри має бути не більше 2 метрів. Потому что даже давление друг на друга уже может спровоцировать взрыв. Если для сельского хозяйства это минеральное удобрение, если ее использовать в военных целях, это та же взрывчатка, скажем так. Після вибуху в Бейруті Кабінет міністрів України розпорядився перевірити, чи дотримуються в країні правил безпеки під час зберігання небезпечної речовини. На Одещині Київська комісія порушень не знайшла. Було зафіксовано те, що селітра зберігається виключно до всіх норм, якихось порушень не було не виявлено, вона була не просрочена. На території України немає нормативного акту, який забороняє зберігання селітри на відкритій площадці в бікбегах. Є норми тільки для селітри, яка зберігається насипом. Нагадаю, на початку серпня в столиці Лівану сталася жахлива трагедія. В порту здетонувало майже 3 тисячі тонн аміачної селітри. А це вдвічі менше, ніж лежить зараз на причалі. Внаслідок вибуху в Бейруті половина міста була зруйнована. Загинули щонайменше 158 людей. Ще 6 тисяч отримали травми. Наразі слідство розглядає 3 версії – недбалість, нещасний випадок та зовнішнє втручання.